Усім привіт! Мене звати Євгеній, і сьогодні я покажу вам свою Варшаву. Ходіть зі мною. Я народився і виріс в Україні, але вже понад 6 років я живу та працюю у Варшаві. Але також до того всього я відкриваю це місто. Місто, в якому кожен будинок, кожна вулиця та кожен її куточок мають свою історію. І сьогодні ми з вами пройдемося одним з моїх улюблених районів Варшави – Прагою. Варшавська Прага не має нічого спільного з Прагою чеською. Слово «Прага» походить від польського «пражить», що означає «випалювати», оскільки весь район постав на дільниці, яка лишилася після випаленого лісу. В результаті навмисного знищення Варшави німцями під час Другої світової війни 84% будівель на лівому березі міста було зрівняно землею. Прага, яка знаходиться на правому березі Вісли, постраждала значно менше. І завдяки цьому тут ми можемо хоча б краєм ока зазирнути в минуле і побачити місто таким, яким воно було ще 100 років тому. Тут знімали сцену до оскароносного фільму «Піаніст» Романа Поланського. Цей район міста має унікальну атмосферу. Однією з найбільш характерних рис празького фольклору є Празька капеля. Це місцеві гурти музикантів, які відвідували подвір'я, грали мелодії та виконували різноманітні, у тому числі типово-празькі, пісні. Але Прага – це не тільки про історію. Прага також славиться своїм стріт-артом, сучасними культурними просторами та музеями. Центром Празький Конесер – це комплекс житлових, офісних та культурно-розважальних будівель, які знаходяться на території колишньої горілчаної фабрики. Окрім численних ресторанів та кав'ярень, в Конесері також можна відвідати багато цікавих музеїв. Одним з них є музей польської горілки. На відвідувачів музею чекатимуть інтерактивні експозиції, присвячені цій тематиці. Другим цікавим об'єктом на території Конесеру є музей фантастичного мистецтва. Його місією є популяризація творчості митців, які працюють у жанрі сюрреалізму та фантастики. Варшава славиться величезною кількістю парків, і Прага не виняток. Парк Празький – це оаза спокою і тиші посеред бурхливого міста. Через цей парк ми можемо пройтися до Варшавського зоопарку, в якому на даний момент знаходиться понад 500 видів тварин. Це може бути для вас несподіванкою, але у Варшаві теж є пляжі, і ми зараз знаходимося на одній з них на Празі. Дуже рекомендую вам приходити сюди, особливо на захід сонця, оскільки краєвид, який ви побачите звідси, просто неймовірний. Але міста – це не тільки парки або будинки, але перш за все люди, які живуть тут. Після початку повномасштабної війни Польща, Варшава та її мешканці були першими, які протягнули нам руку допомоги. І ми їм за це неймовірно вдячні. Варшава – це неймовірне місто, повне краси та чудових людей. Приїдьте і переконайтеся у цьому самі. І, так само як і я, закохайтеся у Варшаву.